Заповнений зал та бурхливі овації. У Чернівецькій обласній філармонії відбулася довгоочікувана прем'єра опери «Тоска». Драматичний шедевр планували показати ще у лютому, але через війну постійно переносили. Про закулісне життя, етап довгої підготовки та блискавичну постановку першої опери на Буковині у 21 столітті. Розповідаємо далі. У далекому 1900 році оперу Джакомо Пучині «Тоска» презентували у Римі. Нині прем'єра світового шедевру відбулася в Чернівцях. У 21 столітті опера в Чернівцях відбулася. Відтак опера «Тоска» сповнена динамічних контрастів, де у сюжетних лініях тісно переплітаються щире кохання та хіть, мистецтво і тиранія та надія, що руйнується у фатальному фіналі. Головна режисерка опери розповідає, довгоочікувана прем'єра нарешті відбулася. Зал був заповнений глядачами, які мали змогу насолодитися виставою. При теперішніх часах складно будь-які великі крупні проєкти робити, зібрати велику команду, організувати, налагодити нормальний творчий процес. Плюс ми дуже переживали за повітряні тривоги, раптом повітряна тривога, і треба буде мати сміливість зупинити виставу. До цього всього глядачі прийшли, не дивлячись на те, що квитки були продані, багато хто роз'їхався від початку війни, але заповнення залу було дуже хороше, за що ми дуже вдячні нашим глядачам, тому що, як відомо, акторові грати на пусту залу не подобається, незручно і некомфортно. Так що так. От, що не вдалося, то це вже не так важливо, якщо ви цього не помітили. Опера «Тоска» супроводжувалася динамічною грою симфонічного оркестру Чернівецької філармонії під керівництвом київського диригента Османа Ділявера. Так сталося, що я попав в Чернівці і вже 2 місяці знаходжусь тут. І так склалися обставини, що мені запропонували продиригувати цю виставу, і я долучився до цього проєкту. Тим більше я дуже люблю цю оперу. І ми якось так один одного відчули. Оркестр мене, я оркестр, солісти, і робили одну справу. Також додає, що сюжетна лінія опери дуже подібна до нинішньої ситуації в Україні. В опері по сюжету є ця так називаємо поліція, спеціальна поліція, яка катує людей, розстрілює їх тільки за те, що вони там якихось інших поглядів, ніж вони хочуть. І те, що ми бачимо зараз навколо російського вторгнення до нас, да, до агресії Російської Федерації, що твориться на нашій території, на наших землях з нашими людьми. Загалом в опері взяло участь понад 100 учасників, а цей камерний та дитячий хор, балет та безпосередньо солісти Чернівецької філармонії, які були у головних ролях. У цій опері я виконую роль барона Скарпії, це начальник римської поліції. Не дуже позитивний герой, але через свою жорстокість в поводженні з в'язнями, з різними політичними в'язнями. Він дуже закоханий у Тоску. І, на жаль, це його і погубило. Враження тільки позитивні, нам все вдалося, і це можна було побачити по реакції публіки. А ми знаємо ще, над чим нам працювати, і я думаю, що це не остання опера, це однозначно. Даяна Грубер, Максим Білоткач. Теми дня. ТВА.